Мої вітання. Випуск новин «Час» вже готовий до вашої уваги. Сьогодні, 18 лютого, дізнаєтесь про таке. Трагічні події у Дебальцеві. Пам'ятна дата. Жертва – крадіжки. Полісмени застерігають. Інваліди не захищені. Боротьба за права. Зимове життя у лісі. Олені у своїй стихії. Цього дня, 5 років тому, в Україні розпочався найтрагічніший етап Революції Гідності. У період 18-20 лютого 2014 року в центрі Києва загинули близько 100 осіб. Кілька десятків зникли безвісти, більше тисячі дістали поранення, а сотні були заарештовані та піддані тортурам. Для припинення свавілля державних органів зранку 18 лютого 2014 року протестувальники організували ходу до Верховної Ради України, яка отримала назву «Мирний наступ». Громадяни вимагали від влади рішень для виходу з кризи і врегулювання ситуації в країні, насамперед обмеження повноважень президента України шляхом внесення змін до Конституції України. Працівники міліції, діючи за вказівками керівництва правоохоронного органу, спільно з тітушками, грубо порушуючи чинне законодавство, застосовували надмірне насильство і використовували вогнепальну зброю, вчинивши жорстокий силовий розгін ходи. У вчиненні злочинів судами визнано винуватими 52 особи, щодо 45 з них ухвалено обвинувальні вироки. Притягнення до відповідальності ймовірних організаторів розгону Майдану – справа надзвичайно складна, адже значна частина з них утекла за кордон, зокрема до Росії. Нині у розшуку у справах Майдану, які веде Генеральна прокуратура України, перебуває понад 90 осіб. Сьогодні, 18 лютого, в Ужгороді вшанували пам'ять полеглих військовиків під час виходу з Дебальцева. Вшанування пам'яті відбулося на пагорбі Слави. На захід прийшли військовослужбовці, волонтери та пересічні громадяни. Останніх, до слова, було дуже мало. Присутні поклали квіти на могилах полеглих героїв, а священники помолилися за них. Більше про пам'ятну дату дивіться у сюжеті. З боями «Фортуна». Фортуна відігравала от в той день велику роль. Цей день, 18 лютого 2015 року, військовики покидають Дебальцево. Довготривала оборона міста, відчайдушні бої та не менш відчайдушний вихід із нього назавжди в історії. Олег Височан тоді воював у механізованому батальйоні 128-ї бригади. У день виходу із Дебальцева, пригадує, попереду їхала розвідка, яка виводила медиків з пораненими. Батальйон чоловіка виходив одним із останніх, прикривали відхід 128-ї, коли вийшли з міста, почався пошук поранених і загиблих. Я пам'ятаю, що перше, що я захотів отакий от хот-дог із заправки. До речі, не тільки у мене було таке бажання. Хто вийшов, хто не вийшов, ті, хто не вийшов, ми, звичайно, що чекали, їздили потім в госпіталь, морг, постійно шукали там. Втрат. Другий день народження, саме так тепер військовослужбовці називають вихід із того котла. Ворог гатив ледь не з усього арсеналу. В основному до часу ночі перерва там була в них на десь години три. Це не значить, що взагалі не стріляли, було періодично. Але що саме масовано, весь горизонт, все світилося, все горіло, всюди стріляли важка артилерія, реактивні системи, урагани, запалювальні боєприпаси. Там працювало все. А нині військовослужбовці, волонтери та небайдужі громадяни вшановують пам'ять своїх друзів, побратимів, тих, хто так і не вийшов звідти живим. За всіх новоприставлених воїнів і за відпущення їм усякої прави невільної же і невільної. У виконанні бойового завдання загинуло троє наших побратимів. Ці два дні найтрагічніші для розвідроти 128-ї бригади. Те, що не було сплановано з розповіді наших хлопців, нас в цьому сумніву практично немає. З моєї родини, Богу дякувати, ніхто не загинув. Саме тому я прийшла сюди, щоб поклонитися низько цим воїнам, які віддали життя за наш спокій, за мирне небо. Прикро, що люди десь святкують, десь гуляють і не знаходять час, щоб прийти вшанувати цих воїнів. За даними Генштабу, всього за три дні 15-18 лютого загинуло 110 військовиків. 270 були поранені та ще семеро потрапили у полон. 18 вважають зниклими безвісти. Ми на стороні правди. А там, де правда, там є Бог. І тому
Ми маємо боротися, а Господь нам допоможе. І нам вистачить сил. Ми завершимо ту справу, яку розпочинали ті хлопці, які тут перед нами лежать. Вони дуже сильно потребують. Це наша щира і палка молитва. Наша пам'ять про їхній подвиг. В Мукачеві також згадали про тих, хто, виїжджаючи з Дебальцева, так і не приїхав додому. На центральному кладовищі відбувся мітинг пам'яті захисників Дебальцівського плацдарму. Усіх захисників пом'янули хвилиною мовчання та покладанням квітів на могили бійців. Більше у наступному сюжеті. Пані Олена сьогодні прийшла на могилу до чоловіка, який загинув у боях за Дебальцеве. Того дня, коли сім'я отримала звістку про смерть чоловіка, батька, годувальника, молодшій дитині загиблого Олександра виповнився 1 рік. А тих, хто не повернувся, що? Дякуємо їм за мир. Шкода, що Бог обрав їх. Що залишились їхні діти сиротами. Світла їм пам'ять, Царство Небесне. Панахиду за загиблими провело духовенство православної та греко-католицької релігійних конфесій Мукачева за участі військового капелана 128-ї гірсько-піхотної закарпатської бригади Варсонофія, єпископа Української православної церкви. На екуменічній панахиді за загиблими зібралися рідні, друзі та ті, хто стояв у боях пліч-опліч. Вони віддали найдорожче на алтар свободи нашої країни. Своє життя. Та і все. Без пафосу. Мітинг пам'яті захисників Дебальцівського плацдарму проходить вже у четверте. Воїнів, які віддали своє життя за Україну та мирне небо для своїх близьких, вшанували хвилиною мовчання. Сепаратисти показали відео з полоненим військовослужбовцем 15-го батальйону 128-ї бригади. Ігор Моранчук потрапив до рук представників незаконних збройних формувань на Донеччині 9 лютого 2019 року. У родині військового розповідають, що Ігор подзвонив мамі близько 3-ї години дня і сказав: «Я у біді». Пізніше з інтернету родина дізналася, що він потрапив у полон. Обставини досі невідомі. Медійна ініціатива «За права людини» збирає імена військовополонених та цивільних заручників в один список, аби показати, кого утримують представники незаконних збройних формувань на Донбасі. Нині у цьому списку вже 117 прізвищ. Пакет санкцій проти Росії і план поглибленої співпраці з НАТО. Президент везе зі щорічної конференції з безпеки в Мюнхені цілу низку дипломатичних перемог для України. Яких саме? Дивіться в сюжеті. У українського президента в Мюнхені щільний графік. Понад десяток зустрічей із світовими лідерами. Тема кожної – безпека і стримування агресії Росії. Як результат, затверджений пакет санкцій на 124 сторінки, який погодив безпековий комітет із міжнародних справ. Петро Порошенко підкреслив, нові обмеження через події на Азові будуть дуже болючими для Російської Федерації. По санкціям сьогодні ми скоординували наші зусилля. Сьогодні в цілому обговорений і затверджений пакет санкцій, так званий Азовський пакет. Це саме те, що я вам обіцяв в грудні місяці, коли ми вимушені були як реакції закликати щодо світової солідарності. Сьогодні проєкт по санкціям складає 124 сторінки. І це буде підвищена ціна, яку Росія має і мусить заплатити за акт агресії проти України. І ми отримали повну підтримку. Поглиблюватиме Україна і співпрацю з НАТО. Перше після офіційного закріплення курсу на членство в ЄС і Північно-Атлантичний альянс президент зустрівся із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Нині говорили вже з іншої позиції про потенційне членство і про приєднання до постійно діючого членства. Мова йдеться і про амбіції щодо плану дій щодо членства, мова йдеться про щорічні національні програми, мова йдеться щодо на двосторонньому рівні розвиток співпраці по підвищенню безпеки в усіх напрямках, починаючи від кібербезпеки і завершуючи збільшенням потужності оборонної зброї України.
Найбільш болюча тема – звільнення українських військовополонених. Про 24 моряків, взятих в заручники на Азові, російському керівництву нагадують мало не на кожній безпековій зустрічі, розповів Петро Порошенко. Адже нині весь цивілізований світ об'єднався в українському питанні. За результатом цьогорічного Мюнхену Росії поставлять умову – звільнити моряків протягом наступного тижня і розблокувати судноплавство в Керченській протоці. Інакше санкційний пакет проголосують у повному обсязі. На розгляд депутатів облради підготовлено проект рішення про хід виконання у 2018 році програми підвищення ефективності функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород» на 2017-2020 роки. Задля функціонування аеропорту Ужгород, забезпечення його сертифікаційної придатності та фінансової підтримки. Затверджувати звіт про хід виконання у 2018 році даної програми планується у ході 14-ї сесії облради. Проєкт рішення оприлюднений на сайті облради. Програма передбачала реалізацію заходів, спрямованих на збереження діяльності найзахіднішого аеропорту держави, забезпечення його сертифікаційної придатності та фінансову підтримку підприємства. На сьогодні аеропорт Ужгород є дієздатним підприємством, що підтверджується відповідними сертифікатами, свідоцтвами та посвідченнями, на підставі яких забезпечується посадка, зліт та обслуговування повітряних суден і пасажирів, повідомляють у прес-службі Закарпатської облради. На цей рік для захисту від паводків Закарпаттю виділять усього 23% коштів від необхідної суми. У 2019 році для виконання природоохоронних та протипаводкових заходів на Закарпатті за бюджетною програмою «Захист від шкідливої дії вод сільських населених пунктів та сільськогосподарських угідь», у тому числі в басейні річки Тиса у Закарпатської області, Державне агентство водних ресурсів планує спрямувати 20 мільйонів 200 тисяч гривень, що становить усього 23% від передбаченого обсягу видатків. Про це йдеться у відповіді Держводагентства на лист Геннадія Москаля щодо необхідності збільшення фінансування протипаводкових заходів для мінімізації наслідків щорічних паводків на Закарпатті. Більш того, як вказується в листі, передбачені в державному бюджеті обсяги видатків на заробітну плату працівникам Держводагентства не забезпечують виплату навіть мінімальної зарплати, яка є обов'язковою. У відповідь на наше звернення щодо необхідності посилення протипаводкових заходів, Держводагентство скаржиться, що не має грошей і просить нас самим звернутися до Мінфіну з проханням збільшити видатки, заявляє Геннадій Москаль. Це все, що треба знати про готовність Держводагентства до щорічних паводків на Закарпатті. Додам тільки, що систематичне посилення протипаводкових заходів обходиться набагато дешевше, ніж ліквідація їх наслідків. Наша область знає це на власному гіркому досвіді. Ну а в Ужгороді поліцейські розказали жителям, як вберегти своє помешкання від крадіжок. Кажуть, домушники користуються кожним моментом, аби привласнити чуже майно. Про що ще говорили закарпатці, ми дивіться у сюжеті Мар'яни Мартин. Поліцейські охорони запрошували ужгородців на роботу у поліцію. Розмістилися в наметі, закликали жителів прямо на вулиці конкурсами повітряними кульками. Громадянин України, вік 18 років, фізична підготовленість, а також відповідати ще відповідним вимогам, яке є поставлено Національною поліцією і Міністерством внутрішніх справ. На даний момент у нас проводиться конкурс, подається заявка на сайті Національної поліції України, що gov.ua, і там відповідно реєструється як кандидат. Через 10 днів відповідно проходить тестування на загальні навички, а також ще із законодавства. Користуючись нагодою, розказали також жителям, як вберегти своє житло від непроханих гостей. Дуже багато факторів. Літо приходить, вікна на провітрювання ставлять, і це дуже спрощує роботу тих же зловмисників. Відкриті вікна, замки, тобто ставити мінімум подвійні замки на двері. Ну і є безліч засобів посилити вікні прийоми замками додатковими. Що ж стосується жителів перших та останніх поверхів, то тут радять обладнати вікна ґратами. Поліція Великоберезнянського відділення задокументувала факт зберігання наркотичної речовини. Поліетиленовий пакет з речовиною рослинного походження, зовні схожої на марихуану, правоохоронці виявили у 31-річного місцевого мешканця. Походження цієї речовини чоловік пояснити не зміг. Вилучено направлено на експертизу. У справі триває досудове слідство. Разом з тим на чоловіка поліцейські склали адмінпротокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення «Дрібне хуліганство».
Українець ховав 317 кілограм одягу від закарпатських митників на посту Тиса. Для проходження митного контролю громадянин обрав зелений коридор, чим підтвердив, що не переміщує товари через митний кордон України, які підлягають письмовому декларуванню, оподаткуванню та не заборонені або обмежені для ввезення на митну територію України. В ході здійснення огляду транспортного засобу в боксі поглибленого огляду в автомобілі були виявлені приховані від митного контролю товари іноземного виробництва, а саме – одяг в асортименті різних торгових марок загальною вагою 317 кілограмів. Виявлені товари знаходилися в спеціально виготовленому сховищі у подвійній перегородці у стелі автомобіля. Наразі складено протокол про порушення митних правил. Одяг загальною кількістю 801 штука та автомобіль вартістю майже 204 тисячі гривень вилучено. Спробі незаконного переміщення тютюнової контрабанди завадили сьогодні вранці прикордонники Мукачівського загону на кордоні з Румунією. Під час патрулювання прикордонний наряд відділу «Ділове» помітив групу осіб із пакунками, які швидко рухались у бік кордону. Правоохоронці негайно почали переслідування контрабандистів, здійснивши кілька попереджувальних пострілів. Незважаючи на законні вимоги прикордонників, невідомі покидали свої ноші та вдались до втечі. За 200 метрів до українсько-румунського кордону нарядом було виявлено 6 пакунків з тютюновими виробами. Наразі тривають оперативно-розшукові заходи зі встановлення осіб, причетних до незаконної оборудки. Виявлено контрабанду, доставлено до прикордонного підрозділу. На Закарпатті юнак врятував цілу родину від смерті, коли повертався з дискотеки. Як розповіли селяни, пожежа трапилася на одній з вулиць села Довгий у приміщенні літньої кухні. Хлопець, повертаючися з друзями з дискотеки, помітив пожежу та розбудив родину. На місце було викликано рятувальників, вдалося врятувати не тільки людське життя, але й майно. Інваліди в Україні не захищені, стверджує житель міста Свалява Василь Шетеля. Інвалід другої групи вже четвертий рік поспіль відстоює права у правовому полі. Мова йде про пільгові автобусні перевезення. Чоловіку, маючи посвідчення, у касах автовокзалів області відмовляють у безкоштовному квитку, тому змушений їздити за повну вартість. Детальніше про судову тяганину та відміну конституційних прав інвалідів розкаже Ірина Ковальчук. Це Василь Шетеля, інвалід другої групи з міста Свалява. Чоловік очолює громадські організації інвалідів «Ружа» та «Правозахист Україна». Також член Національної спілки журналістів, редактор газети «Правозахист громади». Тому зрозуміло, що часто їздить автобусом по Закарпаттю. У березні 2016 року у касі Воловецького автовокзалу, попри пред'явлене посвідчення, інваліду відмовили у пільговому квитку, і пан Василь змушений їхати додому за повну вартість. Власне, і досі продовжує їздити за гроші. Суть полягає у тому, що громадська організація Закарпатська обласна асоціація перевізників взяла і відмінила пільги за проїзд інвалідам, не дивлячись всім пільговикам, пенсіонерам, ветеранам війни, в тому числі інвалідам другої і третьої групи. Закону України про транспорт і основи захищеності інвалідів. Ніхто закони не відміняв, ні президент, ні Верховна Рада. Вже четвертий рік триває судова тяганина з ПРАТ «Закарпатавтотранс», адже усі автостанції відносяться до цієї організації. Мотивують відмову за браком фінансування з боку держави. За цей час змінюються судді, адвокати, інстанції, міськрайонний суд, апеляційний. Дійшли й до Верховного суду. Проте Василю Шетелю відмовили у позовних вимогах. Розглядається справа упереджено проти мене. Верховний суд аргументації нема повністю у повному обсязі. І вони навіть відхилили розгляд, тобто касаційне провадження. Навіть не розглядали мою справу. Я намірений боротися аж до Європейського суду. Справа може стати прецедентною, адже Василь Шетеля відстоює права усіх інвалідів на пільгові перевезення. Наразі адвокат готує позовну заяву до апеляційного суду. Рішення апеляційного суду на даний час таким не є. Так як апеляційний суд, скасовуючи рішення першої інстанції, констатував, що дійсно Василь Юрійович має право на пільгове перевезення, однак відмовив у задоволенні позову в зв'язку з тим, що ніби позов подано до неналежного відповідача. Однак чітко не конкретизував, хто має бути належним відповідачем. Після того, як з'ясують, хто має відповідати за порушення прав інваліда, будуть продовжувати відстоювати його інтереси у правовому полі. Крім порушених
прав фактично із-за нереалізації закону людині завдається ще й моральна шкода. Тому я вважаю, що таке є неприпустимим, і ми будемо користуватися статтею 6 і 13 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод і скаржитися на незахист фактично в державі Україна прав Василя Юрійовича в Європейському суді. Епідпороги з ГРВІ досі перевищені у трьох районах Закарпаття. За словами завідувачки відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Закарпатського лабораторного центру МОЗ України Вікторії Тимчик, на більшості адміністративних територій кількість хворих у порівнянні з минулим тижнем зменшилася. Однак у Хуському та Рахівському районах спостерігається збільшення кількості випадків. Перевищені епідемічні пороги на 50% у Воловецькому районі, на 18% у Міжгірському, на 16% у Виноградівському районі. Через поширення респіраторних інфекцій серед дітей призупинено навчальний процес у навчальних закладах Виноградівського району до 24.02.2019, у одному навчальному закладі Баранинської ОТГ та у 5 закладах у Воловецькому районі. Герой України, народна артистка Ада Роговцева цими вихідними побувала на Закарпатті. Про ситуацію в країні, зміни та враження від краю спілкувалася із нашими журналістами. Тож далі дізнавайтеся більше. На Закарпаття прибула українська акторка театру та кіно, герой України Ада Роговцева. Привезла виставу «Соломону спідниці». Я завершую словами своєї героїні такими. Я останнім часом, наче цар Соломон, сприймаю неприємності з вражаючою мудрістю. Я ж думала, все буде не так. Але хай буде так. Оце моя така героїня приходить до такого висновку, що те, що нам здається, те, що нам хочеться, про що мріється, іноді зовсім буває інакшим, і сприймати оцю дійсність, яка вона є, і руки не опускати, а сприймати для того, щоб продовжувати свою роботу по життю. Це, мені здається, головне, що в людині такий напрямок має бути. Акторка ділиться секретами, що її надихає в театрі та як вдається залишатися на сцені молодою та бадьорою у 81 рік. Життя. Так. Життя. Воно, якщо навіть дуже довге, як моє, воно все одно дуже-дуже коротке. І кожен день – це подарунок. Але приходить біда, і так само треба її сприймати, тому що це від Бога, від долі. І зібратися, і сприймати її гідно, мужньо, і, як не дивно, зацікавлено. Акторка каже, країна змінилася, як з мистецького боку, так і у всіх інших напрямках. Ми перейшли на українську мову, і ще десь кілька років тому ми збирали підписи, щоб прийти на цю мову українську. Треба на свою мову рідну збирати підписи, чуєш? І одразу ми бачимо, який злет літератури в Україні. Нечуваний. Виходить наша література просто на всесвітній рівень і вже вийшла. І музика українська. От, так що я думаю, що ці зрушення є. І навіть драматичні театри, раніше не можна було продати українську виставу. А тепер ми вже перейшли на свою рідну мову. І це велика насолода. І це дуже правильно. Ми отримали, як незалежна держава, оту руїну. А потім ще відібрали в нас території. А територія – це ж не просто простір якийсь, а там і копалини, і шахти, і заводи, і люди. От. То мені здається, що там не тільки таке економічне, ми мали знищене все, але і психологічно. Люди були там зомбовані. Люди там з ними працювали не одне десятиліття так само. Люди там здебільшого переселені, тому що українців всіх виселили в свій час, ми знаємо, з тих з рідних земель, то це все дуже-дуже складно. Дуже складно. І коли зараз, як мені здається, почався якийсь рух на те, щоб відновити, відтворити, то таке вже зовсім-зовсім зле.
критиканство, воно йде не на користь. Бо немає такої реформи, яка б не проходила болісно. Ну, її немає. І коли я чую такі слова, там, зміни, все треба змінити, все треба зупинити, ми почнемо тоді не тільки з нуля, а з мінуса великого. Чи є в нас сили на це, чи є в нас можливості, чи є в нас кошти, чи є в нас ресурси і людські, і матеріальні. Мені здається, що нема. Нам треба вистояти в тому, що є. Протягом тривалого часу Ада Роговцева працювала в Росії. Каже, має свою думку, чим спровокована агресія сусіда. А їх так вчили. Це ж політика Радянського Союзу. Розділяє власть, по-перше, а по-друге, коли нав'язали їм таке розуміння, що вони так впевнені в цьому. Це треба зупиняти, це треба, не можна дозволяти це, особливо на своїй землі. Я весь час кажу, що ми ж нікуди не пішли, ми тут. Це до нас ідуть, лізуть, беруть, забирають, тягнуть, а тепер ще й одрізали половину України. Таке може бути. У свої 81 Ада Роговцева і надалі їздить на схід у прифронтову зону. Там моє життя і мене туди тягне. І тягне навіть, зараз ми будемо зустрічатися з хлопчиком, який на передовій, коли я виступала, тримав наді мною бронежилет. І це не страшно. Не страшно, знаєш чому? Бо вони там стоять по півроку, а я приїхала на один день, на кілька годин. І солдатик, йому років 18, без паузи мені каже, за Україну. Вони знають, за що вони там стоять. А ми тут бідкаємось і розбираємося, за що ж нам тут стоять. Розумієш? Ти знаєш, я в Україні відчуваюся вдома. Так сталося, що я дуже багато років, майже 60, працювала в Росії. Мене запрошували, я там дуже багато працювала. І об'їздила ту Росію вздовж і поперек. Душа моя тут в Україні. Я колись зупинила телепередачу, був запис, і ми сиділи там з московськими акторами. І Бурляєв каже, ну вона ж наша. Я кажу, стоп, тихо, зупиніть запис. Яка я ваша? Чия я ваша? І що це таке ви, і чому це я ваша? Я українка, я з України, я працюю. У вас я працюю. Вибачалися. Холодна зима, метровий сніг. Такі умови не по душі людині. Чого вже говорити про диких тварин, яким доводиться виживати у таких умовах. Як харчуються жителі лісу взимку? Дивіться далі. Поважні та грайційні, однак узимку худорляві та обесилені олені нерідко стають здобичу вовків. Сніг великий, ходити тяжко. Звіра бачили, є таке, є і козята, є і, вверху сніг великий, більше метра. У лісах області можна побачити дерева без кори, вирити сніг аж до землі. Так олені та косулі харчуються. Аби тварини не померли з голоду, єгері ще на світанку вирушають до лісу. Їдуть возами, наповненими харчами. Я сподіваюся, що звір у нас так успішно перезимує і весною дасть свій приплод. Броду треба вкладати, тому що ми багато з неї хочемо брати, а для того, щоб брати, значить, треба вкладати і вкладати серйозно. Залишають для оленів і сіль, насичену корисними мікроелементами. Розкладають у лісі і сіно. Все це розміщують на спеціально підготовлених годувальних майданчиках. На тих місцях скупчення їхніх сюди зробили підгодувальні майданчики. І на сьогоднішній день вже є зараз середина лютого, і кожного дня вони йдуть і поїдають кукурудзу, там сіль ставимо, щоб вони мали тюки, сіно в тюках. І кожного вечора, кожного ранку вони йдуть, то й поїдають. Кожного дня вивозимо 8-10 мішків кукурудзи, і на ранок все поїдають. Слава Богу, заради того, що так пішла підгодівля і зберігся звір. Окрім оленів та косуль, мешкають у лісах області кабани, зайці, вовки та лисиці. Однак вони зиму переносять краще за рахунок теплого хутра. Олені ж до єгерів вже звикли. Лісівники ж сприймають доброзичливість диких тварин як своєрідну подяку.
На Закарпатті лавина небезпека триває. 17-18 лютого на високогір'ї та в горах східної частини Закарпатської області у зв'язку з відлигою очікується значна сніголавина небезпека 3-го рівня. На високогір'ї західної та центральної частини помірна сніголавина небезпека 2-го рівня. Зважаючи на це, управління ДСНС України в Закарпатській області закликає громадян утриматися від походу в гори, адже у разі сходження лавини подібна подорож може завершитися трагічно. Якщо ж усе-таки ви вирішили підкорювати схили Карпат, суворо дотримуйтеся основних правил безпеки. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Вчасно розпізнати інсульт, вберегти життя. Боягуз не грає в хокей, чоловічі змагання. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного та продуктивного вечора. Побачимось!